Більше 40 прикарпатців прийшли на прийом до голови обласної ради Олександра Сича. Допомога на лікування, земельні спори, надання житла – це та інші питання, з якими найчастіше звертаються люди до голови обласної ради. На що найбільше скаржились громадяни цього разу, дізнавалися наші кореспонденти. Хтось за себе, а хтось за сина чи сусідку. Кожен просить допомоги, бо вважає обласну раду останньою інстанцією, яка може підтримати їх у складній ситуації. Олександр Сич вислуховує біди кожного. Однак допомогти усім не в змозі. Каже, на те є об'єктивні причини. Люди в обласній раді часто вбачають орган, який є найвищою владою області, який мав би вирішити всі питання, і судові, і питання, які стосуються і слідства, і прокуратури, і виконавчої влади, і законодавчої. І ну, так воно є. Людям не втямки, хто які повноваження має, яким повноваження має Верховна Рада, які вона закони приймає, які має Кабінет міністрів, як інформує бюджет і, скажімо, там не дає людям грошей недавно пільгове перевезення. Люди вважають, що це наша компетенція, ми повинні ці речі вирішувати. Усе вирішити обласна рада не може, пояснює Олександр Сич. Тому можновладці десь просто консультують, а десь підтримують людей із власних коштів. Та найчастіше прикарпатці скаржаться на брак або взагалі відсутність грошей на лікування. Цього разу на прийомі громадян в Олександра Сича це питання знову не оминули. Офіційна довідка з онкодиспансеру, в якій написано лише три препарати. На місяць лікування 30 тисяч, плюс операція 10 тисяч, післямісячного лікування. 1200 гривень пенсії. Як мені дожити ті щитані дні на цьому світі? Я прийшов до вас, аби мені порадили. Насправді грошей з Кабінету міністрів на це лікування не приходить. Не приходить. От, щодо допомоги, ви повинні мене зрозуміти так. На сьогоднішній день настільки багато людей звертається, що ми навіть всім підряд допомоги не даємо. От такі категорії, як ви, даємо. І це небагато, 1000 гривень, так? Але ми вже на 2 місяці вперед вибрали те, що можемо людям давати. Ви розумієте? Вам 1000 дали, іншим по 200, по 300, по 500. Турбують людей також питання надання житла, земельних ділянок, спецтранспорту для інвалідів і не тільки. Є люди, які звертаються, скажімо, з приводу суспільних проблем. Чому Революція Гідності минулася, а в країні далі так важко жити? От, з точки звертається з питань соціальної несправедливості. Чому хтось награбував сотні мільйонів доларів, втік за кордон, і його не шукають? А в мене малесенька заробітна плата, малесенька пенсія. Я живу в нещасній квартирці, і не тільки сам, а і з внуками, і з правниками, і все решта. Обласна рада не є тим органом, який призначений, власне, вирішити соціальні питання. Жодне звернення громадян не залишилося поза увагою голови обласної ради. Олександр Сич, провівши прийом, запевнив, не усі питання вирішуються так, як того хочуть люди. Однак більшості допомогти таки вдається.